тої виставки, яка відбувалася в Успенському соборі нашому, тому що цей захід взагалі проводиться вперше в Україні, та взагалі вперше в світі. І цей цикл ікон, який представлений перед вами, останню ікону художник Олесь Клименко і Софія Атлантова дописували вночі сьогодні. В третій ночі дописана остання ікона із цього циклу, яку ви бачите сьогодні. Тобто це нові ікони. І вперше проводиться такий захід.